Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами тижня у студії Марія Котенко. Коротко про головне. У Києві відбулися урочистості з нагоди 1030-річчя хрещення Русі України. У них взяли участь 2500 осіб з Тернопільщини. Понад 518 тисяч гривень – це збитки, завдані через забруднення Тернопільського ставу. Скелети 14 вояків УПА знайшли біля Шумська. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі у Тернополі поспілкувався із ромами, на табір яких напали 22 травня. Казан кінця 19 століття та цегляне мощення різних століть знайшли під час розкопок біля Тернопільського замку. Байкери з різних областей України із-за кордону приїхали до Тернополя під час мотокросу «Україна єдина». У Києві відбулися урочистості з нагоди 1030-річчя хрещення Русі України. Віруючі Української православної церкви Київського патріархату на чолі з патріархом Філаретом та віруючі Української автокефальної православної церкви на чолі з митрополитом Макарієм пройшли хресною ходою до скверу біля пам'ятника святому рівноапостольному князю Володимиру Великому. До урочистостей також долучилися делегації з кожного району Тернопільської області. Про це повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, від Тернопільщини приїхало 2,5 тисячі осіб, а загалом взяло участь у хресній ході 65 тисяч осіб. У ці хвилини з нагоди 1030-ї річниці хрещення Русі України розпочинається проща до Улашківської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, що в селі Улашківці Чортківського району. Як повідомив отець Володимир Білінчук, секретар єпископа Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви, Улашківська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці написана у першій половині 17 століття. А завтра молебень за участю всіх конфесій з нагоди 1030-ї річниці хрещення Київської Русі України відбудеться на театральному майдані Тернополя. Також пройде піша хода, її учасники рухатимуться за маршрутом театральний майдан, вулиця Руська, парк Тараса Шевченка. Через те з 12:30 у центральній частині міста в Тернополі частково обмежать рух транспорту. Про це повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Після урочистостей в парку Тараса Шевченка освячуватимуть воду. Через забруднення нафтопродуктами на Тернопільському ставі загинули 424 риби. Збитки, завдані ставу, становлять понад 518 тисяч гривень. Про це повідомив начальник управління Держекоінспекції Едуард Ференц. У четвер в першій половині дня представники Держекоінспекції та міського управління житлово-комунального господарства обстежили Тернопільський став. Матеріали перевірки направили до управління Нацполіції у Тернопільській області. Забруднювачем Тернопільського ставу, за словами начальника управління Держекоінспекції Едуарда Ференца, вважають Рівненсько-Тернопільське територіальне управління філії будівельно-монтажних робіт «Укрзалізниці». Наша знімальна група побувала на цьому підприємстві. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Після сьогоднішньої вранішньої зливи уся поверхня води вкрилася суцільною плівкою нафти. У повітрі стійкий запах нафтопродуктів. Масляниста пляма розтягнулася вздовж прибережної смуги. Найбільше скупчення нафтопродуктів біля колектора поблизу водноспортивної бази. Тренер з веслування на байдарках Віталій Куземко розповідає, вранці перевозив човни з дальнього пляжу до Циганки. Коли наближався до берега, відчув неприємний запах нафтопродуктів. Під'їхали от сюди до причалу, до бази, і відчули спочатку запах. Потім подивився на воду, а у нас солярці. Спитався тренерів, звідки то це, може, бачили, вони кажуть, що тече звітом після дощу кожен раз. Кажуть, що з ремдепо тече. Звітом. Треба з тим боротися якось. То зараз почне риба дохнути, все почне. А діти тут тренуються, вони ж цілий час в воді, вони з весла на них капають. Це все потім буде на дітях, всякі захворювання або ще щось. Місцевий рибалка Григорій Кокайло каже, плівку на воді помічає не вперше.
Постійно пішли, до сих пір така соляра тече. То є хімія, вона не тільки на рибу, вона і на людей. Впливає. А ви не боїтеся ту рибку потім їсти, чи ви її продаєте? Ні, не боїмося. Воно не так, щоб аж негативно, щоб людина померла. Рибка може померти. Було багато разів, що спливала риба після файного дощику. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Це відео відзняли кореспонденти новин 16 липня. Тоді директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив про плями на Тернопільському ставі. Покрита плівкою, ну, метрів 15 від берега вздовж циганки і туди, в сторону водоканала, було все покрито шаром чи олії, чи солярки, ну, з характерним запахом. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ферен зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і зобов'язали комунальне підприємство об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. А це відео відзняти 25 липня. Наша знімальна група фіксувала збільшення плями від нафтопродуктів після дощу на Тернопільському ставі. Тоді директор водно-спортивної бази Олексій Нижегородов повідомив, що нафтова пляма розтеклася на відстань 60 метрів від берега. У середу дощ у Тернополі підтопив ділянки доріг на вулиці Злуки, Грушевського, Галицький. Через це рух автотранспорту на цих автошляхах був ускладнений. Це відео відзняте о пів на 10 ранку на вулиці Злуки біля магазину «Універсан». А на цьому відео – територія у центрі міста біля облдержадміністрації. Про причини систематичних підтоплень під час опадів та у якому стані зараз перебуває колекторна система міста, начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський на камеру коментувати відмовився. Відповів на запитання наших кореспондентів телефоном. Сутній колектор по вулиці Галицькій, він має проходити з вулиці Коновальця до, скажімо, транспортної розв'язки поблизу 6-го магазину, на вулиці Збарацька, Бродівська, дивізії Галичини та Галицької, стічні води від універсаму попадають в існуючий резервуар, тобто природній резервуар стічних вод, які потім попадають в побутову каналізацію. А тому, коли такі також понаднормативні стічні води починають попадати з усіх сторін, а то з вулиці Тарнавського, з вулиці Злуки, з одної сторони, так і з другої сторони, з вулиці Спортивної, в дане місце, поблизу універсалу, звичайно, система каналізаційна і колектор, який водовідведення здійснює по каналу, не справляється і тимчасово, скажімо, відбувається цього місця підтоплення. Фактично, вся центральна частина міста не має окремих систем дощової каналізації, водовідведення. Вона, ті решітки існуючі, які є в центрі міста, вони приєднані до загальної системи конвекційної вод. І випадок цей, що стається час від часу при настанні, скажімо, сильних дощових опадів перед обласною адміністрацією, пов'язаний з тим, що каналізаційний колектор побутовий, не дощовий, побутовий, в якому попадають значні поверхневі стічні води, перезаповнюється десятками років, можливо, століттями, що дощова каналізація, значить, в центральній частині міста, вона є змішана.
Скелети 14 вояків УПА знайшли біля Шумська. Їх захоронили після Другої світової в окопі Першої світової війни, який використовували НКВД-сти для таємних поховань. Дослідження упродовж 2 тижнів проводять працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради. Це розкопки окопів часів Першої світової війни. Він знаходиться на околиці Шумська. Із 9 липня фахівці меморіального підприємства «Доля» проводять дослідження. Розкопали 75 метрів окопу із 300. Кістки є хаотично скинуті, тобто один на одного будь-як. Є пошкодження у вигляді кульових отворів, також є ломані кістки. Це підтверджує той факт, що вони загинули в бою. Також ми на них взуття не спостерігаємо. Особи тут є в межах до 25 років, молоді, як і чоловіки, так і жінки. Це захоронення, за словами керівника пошукових робіт Володимира Харчука, післявоєнне. Тіла людей, похованих тут, звозили НКВД-сти. Те, що це останки вояків УПА, Володимир Харчук пояснює так. Те, що це вояки УПА, ми підтверджуємо артефакти, які були знайдені з ними. Це, наприклад, гудзики одностроїв як німецької армії, так і одностроїв радянської армії. Також гудзики цивільного одягу і інші атрибути, там кишеньковий ножник. Один мав, наприклад, також і хрестик. Значить, це ми можемо підтвердити те, що це є християни, а не інші, якісь, ну, не інші національності, так скажемо. Також ми говоримо про те, що ці вояки УПА, що вони не обов'язково були всі розстріляні, вони були взяті з поля бою мертвими або пораненими і могли їх бути добити. Є 2 явних докази цього. Це в одного і в другого, в 2 вояків в тазовій частині є прострілені тазові кістки. Прострілені з кулею, видно добре чіткий вхід кулі і вихід. Судмедексперт, який приїжджав і оглядав ці кістки, також підтвердив, що це є кульове поранення. Підтверджує факт захоронення вояків УПА на цьому місці і місцевий житель Василь Петрук. Без сумніву, це останки вояків УПА. Чому? Тому що як житель Шумська і спілкуючись із багатьма жителями ще в радянські часи, які старожили, які пам'ятають той період, всі пошепки розказували про те, що тут в цих окопах є поховання вояків УПА і що там, де сьогоднішня міліція, їх туди привозили, там їх виставляли на впізнання і після цього вивозили в ці окопи. Поки що невідомо, скільки тут було захоронено чоловіків, а скільки жінок. Зараз ми не можемо так сказати вам точно, тому що ми ще всіх не ексгумували. Ексгумували тільки одну найбільшу яму, це 8 останків. Останки, можу сказати, досить такому поганому стані. Видно, що перед тим, як вони були захоронені, вони довго лежали на повітрі, тому кістки погано збереглися. Це якраз підтверджує знову ж таки той факт, що це були воїни повстанської армії, яких забрали з поля бою, а потім в центрі міста Шумськ в даному випадку виставляли на впізнання людям. Вони могли лежати зі свідчень людей навіть до тижня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Цього року працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради «Окоп» на околиці Шумська досліджувати більше не будуть. Голова Шумської районної ради Тарас Корець повідомив, що рештки вояків УПА будуть перепоховані на меморіалі, а на місці дослідження окопу буде встановлений хрест. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі у п'ятницю прибув до Тернополя. Він поспілкувався із ромами, на табір яких напали 22 травня, та зустрівся з керівником поліції області. Більше у сюжеті. Позаду мене представники Європейського центру прав ромів спілкуються із ромами, які проживали в таборі, що згорів у травні у Великій Березовиці. І вони запитують ромів про те, як заробляють на життя і чи вже встигли відновити документи, які згоріли у вогні. Це місце, де зараз проживають роми, які покинули табір у Великій Березовиці. Роми відмовилися називати свої імена та прізвища. Погодилися спілкуватися на камеру за умови, що ми заретушуємо обличчя. Вони також попросили не вказувати нинішнє місце розташування їхнього табору.
Не беруть циганів на роботу, бо бояться. Бояться. Я своїм трудом роблю, я копаю метал. Де попало, я вхожу, по свалках, по мусорниках ходжу. Потім ж якийсь метал, папір'я, таке збираємо, здаємо. І купуємо дітям їсти, щоб було на 2-3 дня їсти. Ми обратились у поліцію, написали заявлення, в тому, що у нас при пожарі були уничтожені, там що було, у нас щось згоріло. Вони нам казали так, що прийдете через 2 тижні, потім пройшло вже набагато більше времени. Вони нам не видали ніяких документів, тільки ту довідку, типу підтвердження, що в нас згоріли там документи, що був пожар, там нальот тих неповнолітніх. І так нам об'яснили, що типу, може і зроблять, а може і не зроблять. Вони, в общем, ну, вони не знають. Поліція наша, наскільки я бачу, дивлюся, вони до нас нормально відносилися. І навіть в перший день, коли у нас була то та вся трагедія пройшла, вони нас підійшли до нас і казали, каже, ви на то місце вже не повертаєтеся. Вони зараз мали би звернутися по те, щоб відновити свої документи. От, правда, як це буде практично, поки що невідомо. От, тому що вони свої перші документи виробляли на Закарпатті, і фактично форма номер 1 зберігається там. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі розповів, що запитав у ромів в Тернополі, чи намагався хтось їх захистити. Ми спілкувалися з людьми, з ромами, які проживають на території Тернополя, Тернопільської області, і вони все ж таки говорять про те, що вони переживають за своє життя. У них все ж таки є такий страх, відчуття тривоги. Але тим не менш, в Тернополі, на відміну від інших областей України, люди дуже схвально відгукнулися про відносини з поліцією. Дуже створені, дуже такі нормальні доброзичливі відносини з представниками поліції, що взагалі не є характерно для тих ромів, які ми спілкувалися в інших областях. Проблема з дискримінацією або як називається антициганізмом відносно ромів не є проблемою тільки для України. Це проблема характерна для всієї Європи. Джонатан Лі зустрівся з начальником Нацполіції області Олександром Богомолом, щоб дізнатися, на якому етапі розслідування нападу на табір ромів у Великій Березовиці. Результати розслідувань тих фактів, що вже сталися, вони є на контролі і буде однозначно чітке розслідування і притягнення винних до осіб, незалежно до яких вони національностей відносяться і до яких там груп соціальних. Представник Європейського центру прав ромів зауважив, що скерує запит до управління Нацполіції Тернопільщини, щоб дізнатися, скільки разів протягом останніх років в області нападали на ромів і чи почастішали ці випадки, щоб з'ясувати причину і чи є цей конфлікт через расове протистояння. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, 22 травня до табору ромів, який був розташований у Великій Березовиці, що поблизу Тернополя, прийшли 12 осіб. Вони погрожували та стріляли із травматичного пістолета. Підпалили намети, в яких жили роми. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Тернопільській області Володимир Шевченко повідомив, що 30 травня дві сім'ї ромів, 4 дорослих і 13 дітей, табір яких спалили поблизу Тернополя, вивезли на Закарпаття. Третя сім'я досі проживає на Тернопільщині. Під час розкопок на подвір'ї замку в Тернополі знайшли казан кінця 19 століття та цегляне мощення різних століть – цеглини з надписом «Тернопіль». У ці хвилини репрезентують знахідки казану 19 століття та цегли. На ній там детально видно напис «Тернопіль». Це розкопане цегляне мощення, яке викладене на подвір'ї Тернопільського замку, знайшли на глибині 1,5 метра. У цьому ж грівчаку знайшли казан. Він із чавуну. Його висота 49 сантиметрів і 70 сантиметрів у діаметрі. Це, очевидно, був якийсь підвал, невеликий підвал, дно було його вимощене, замощене цеглою. В тому підвалі знаходився казан. Казан однозначно другої половини, а може й кінця 19 століття. Було кілька версій,
Що це походження того замочення? Одна версія – це, що подвір'я вимостили цеглою, ну то зразу відпало, бо цегла не затерта, сліди будівельного розчину на ній є. Це зразу відпало. Інша версія, що це перекриття якоїсь ярусу в будинку, якогось поверху. І третя версія, от ця, яка виявилася справжньою, це що замощення підлоги в складському приміщенні. Ми бачимо внизу, простежується подушка з піску товщиною десь до сантиметра. Ви засипали дно піском, виклали цеглу. Це співпадає з тою документальною інформацією, яка є в архітектора-реставратора. Збереглася фотографія часів Другої світової війни, що тут були дерев'яні господарські приміщення, які примикали до нового замкового палацу. Тут є, як кажуть, вживана цегла з мурів, замкових мурів, з будівель давніших розібрали ту цеглу. Тут є і 17 століття цегла, і 18, і навіть і 19. От якраз по цеглі 19 століття ми і визначили дату тої будови. Археологи розпочали розкопки 2 липня. Від того часу знайшли 150 речей. Серед них – елементи укуття металу, деталі воза та фрагменти завісів брами. Розкопки триватимуть до 12 серпня. Від казана і десь з 1,5 метра в сторону пологового будинку, в даному випадку це на північ, під низом мали би бути укріплення 16 століття. От тепер ми будемо перевіряти оцей завтра і наступний тиждень, ми будемо перевіряти цю гіпотезу. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Речі, які будуть знайдені під час розкопок на подвір'ї Тернопільського замку, передадуть Національному заповіднику замки Тернопілля, розповідає директор археологічної експедиції Богдан Строцень. Він каже, дослідження Тернопільського замку триватимуть до 2019 року. Вони проводяться за програмою «Охорона спадщини Тернопільської міської ради». Мета розкопок – виявити факти про Тернопільський замок, які сьогодні невідомі. Зазначу, Тернопільський замок заснований у 1540 році. Байкерський мотопробіг «Україна єдина» у вівторок відбувся у Тернополі. 14 байкерів з Тернополя, Львова, Дніпра, Києва, Івано-Франківська та білоруського міста Брест впродовж 30 хвилин перебували на театральному майдані міста і знову вирушили в дорогу. Стартував пробіг в Ужгороді, фініш запланували на острові Хортиця. Байкерський мотопробіг проводять 2-й рік поспіль, розповідає учасник акції Андрій Довгалюк. Минулого року був перший раз пробний, ну і вже 2-й рік підряд катаємося, нормально. Це не політика, це ж не політика. Це просто мотопробіг за єдність держави, тут все просто, політики я тут не бачу. Дозволили поїхати? Всіх об'єднує одна ціль. Всіх об'єднує одна ціль, щоб не було війни, щоб ми були, як і раніше, цілісною країною, з тими територіями, які в нас забрали. Ми їх повернемо. І показати всій країні, що ми є патріоти. Ми проїдемо через всю країну, об'єднуючи всіх, незважаючи на релігію, які населяють цю країну і хто якою мовою говорить. Ми повністю аполітичні. Ми не ведемося на ці всі рухи, які роблять політики. Ми вважаємо, коли ми разом, ми переможемо. Костянтин Фірсов – білоруський байкер з міста Брест. Проживає в Ужгороді. Пробіг для мене – це спілкування з людьми, відкриття для себе нових міст. І, в принципі, є що подивитися в Україні і ті міста, де я ще не був. Бо, по суті, далі Києва – Маріуполь. В Донецьку також давно був. Ще до того цирку, який відбувається сьогодні. Після цього вже ніяк не получилось. В Запоріжжі, Дніпрі також не був. Ну, поки їду. В принципі, теж не був. Ну, якби їду, поки їду. Дякую.
метою акції є показати, що Україна є єдина. Тобто це є мотопробіг, який починається від Ужгорода і закінчує, ну і фіналом буде підняття стягу на острові Хортиці, символу козацької слави. Кожна область, кожне місто, вони якби долучаються до цієї акції і показують свою підтримку даного заходу. З Тернополя мотоколона з 14 байкерів вирушила до Хмельницького. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. 36 волонтерів з Києва, Одеси, Дніпра, Харкова і Миколаєва приїхали до Кременця впорядкувати ботанічний сад міста. У понеділок вони ремонтували сходи та встановлювали перила на одному з маршрутів. Волонтери перебували у ботанічному саду впродовж тижня. Зазначу, 18 років поспіль волонтери у липні приїжджають до Кременця, щоб прибрати територію у ботанічному саду. Волонтери встановлюють колоди під нові перила на одному із маршрутів в ботанічному саду. Цього року основна наша задача – це зробити сходи. Вони колись були років 10 тому збудовані, зараз прийшли вже в стан неналежний і важко проводити екскурсії. Це матеріали з території самого ботсаду, там є кар'єр невеличкий, і там буває, він обвалюється, можна взяти частково каміння. З приводу деревини, я не знаю, я думаю, що це теж заготовляє ботсад, може, сухостою чи що. Ми приїхали, нам все підготували, ми за 3 місяці до того узгодили програму, розробили план, як ми будемо робити. Тобто все нас тут чекало, ми тільки приїхали, взяли інструмент, почали працювати. Кременець так склалося історично, ще 17 років тому ми знайшли один одного, наш попередній керівник табору і покійний нині директор ботсада, вони просто зустрілися в міністерстві в кулуарах і зрозуміли, що один одному потрібні. Тобто директору потрібна була організація, люди, які готові братися за важку роботу. І перші роки це була важка робота. Це дороги робити, інфраструктуру, розмічати все, що зараз ви бачите, воно вже проростає. А нам треба було прикласти свої сили, ми хотіли відбудовувати Україну і просто ми шукали тих, кому потрібна наша допомога. Григорій Пирлик з товаришем покриває колоди, на яких триматимуться перила, відпрацьованим мастилом для того, щоб вберегти деревину від швидкого псування у землі. Це цікаво, по-перше, це корисно, по-друге, це спосіб виправдати себе, бо мені в житті не дуже доводиться саме фізично працювати. Бажаючих приїхати в наші волонтерські табори більше, ніж ми можемо організувати, тому що фізична організація табору, вона потребує певних технічних моментів. Організація душ, організація харчування, безпека. І тому ми беремо 30-40 людей в волонтерські табори, хоча бажаючих, хтось хоче взяти брата, сестру, чоловіка, і ми стараємося не обмежувати, але інколи доводиться відмовляти, щоб була можливість реально організувати табір і роботи, щоб це було корисно і ефективно. Анастасія Коваль приїхала до Кременця з Дніпра. Допомагає впорядковувати ботанічний сад втретє. Це найстаріший ботсад в Україні, і ми допомагаємо йому стати більшим, стати кращим, стати красивішим. Тарас Бурак, Андрій Бодак, новини. Таким цей тиждень був очима наших журналістів і операторів. З вами працювала Марія Котенко. На все добре.